чинним законодавством органи пенсійного фонду адмініструють не всі пенсійні платежі. Зокрема, нами здійснюється контроль по відшкодуванню фактичних витрат на доставку пільгових пенсій, а також страхових внесків, які нараховані до 2011 року. Адміністрування єдиного внеску вже 10 років здійснюють органи податкової служби. За перше півріччя цього року надходження саме наших платежів фонду склали 119 мільйонів гривень, що становить майже 114% від того плану, який нам доведено з Пенсійного фонду України. Разом з тим фіксується заборгованість в сумі 193,4 мільйона гривень до нашого бюджету. І це свідчить не лише про наявність резервів для збільшення надходжень та покращення фінансової дисципліни, але й про порушення прав громадян на зарахування стажу та розмір їх пенсій.